Юрій Миколаївич, вітаю вас. Нічия. Змогли все-таки забити наприкінці. Ну, це був поєдинок двох команд, які реально борються за чемпіонство. Наскільки ви задоволені сьогодні діями своєї команди? Ну, діями можу сказати, що я не повністю задоволений футболістами. Да, дійсно проявили характер, зрівняли на останній секунді. Це радує. Команда грала до кінця, хотіла вирвати цю нічию, яка нам, можу сказати, ми продовжуємо бути в обоймі, претендувати на перше місце. Тому результатом десь, можу сказати, задовільний. Задовільний в тому, що зрівняли на останній секунді. Якщо б до ігри, звичайно, ми налаштовувалися на перемогу. Не все в нас вийшло. Дійсно, в першому таймі був і брак. На великому брахі працювало. Ми мало створили моментів гольових, але це було очевидно, тому що дружба дуже добре захищається, дуже команда організована, і ми розуміли, що багато моментів не буде. У нас був шикарний момент в першому таймі. Звісно, треба такі моменти реалізовувати, і зовсім по-другому в сценарію пішла б ігра. А так не забили, другий тайм ми налаштовувалися, рівно йшли великим вперед. Ну, тут треба відзначити команду «Дружба», яка використала свій момент. Вони сьогодні теж мали моменти, активно грали. І я, якщо так в цілому, я думаю, що сьогодні і справедливий, і нічийний результат. По стартовому складу, вихід сьогодні Яна Марговського і його дії, взагалі, наскільки ви задоволені тим, як він сьогодні допомагав на атаку? Ну, дійсно, трошки пробудов. У нас є проблеми з складом, у нас є достатня кількість футболістів, які травмовані, я не можу розраховувати на них. На сьогоднішній день є 6 футболістів, сьогодні Андрій Близниченко. Це для нас великі втрати, це футболісти, можна сказати, стартового складу, які дуже кваліфіковані. Тому сьогодні вирішили поставити Яна, ну, не все, напевно, вдавалося, хоча він на тренувальних зборах він і грав на тій позиції, виглядав непогано, і сьогодні вирішили його поставити, можемо сказати, атакуючим футболістом. Тому все-таки він вернувся на свою позицію, віддав гольову передачу і все-таки приніс це очко. Ви не так давно в команді, наскільки вдається адаптовуватися, наскільки футболісти вас вже розуміють, чи ще цей процес становлення поки що йде? Ще точний день, дійсно, попередні тренери, можемо сказати, в них своє було бачення, в мене своє бачення, бачення свого тренувального процесу, тому якби дійсно є такі навантаження, серйозні навантаження, футболісти терплять, дуже добре відношення до роботи тренувальної, і я цим задоволений, як футболісти сприймають мої вимоги, тому до того в мене немає жодних запитань. Да, десь чуть-чуть є такі шурхуватися сьогодні, як в сьогодні ігрі, треба їх покращити. Однозначно, ми повинні більше створювати гольових моментів. Все-таки хотілося б, щоб у нас було не там 3-4 гольових моментів, а хоча б там 10-12 реально гольових моментів, щоб ми. Тому є над чим працювати. Ну, по сьогоднішньому матчу треба відмітити команду «Дружба». Мені дуже подобається, ми її розбирали. Це дуже організована команда. У вас помітно, що ви трохи скучили вже та за цими емоціями, за цим футболом? Це точно емоції. От раді таких емоцій, коли ти зрівнюєш, коли ти здобуваєш тонус 90 там плюс. Це класні емоції, позитивні емоції. І я вам скажу, що навіть це очко набране, воно може стати для нас золотим. Дякую вам дуже, бажаю успіхів. Дмитро Валерійович, такий поєдинок двох лідерів. Здавалося б, що ось-ось перемога вже в кишені, але наприкінці пропустили. В цілому, що можете сказати про сьогоднішній поєдинок і от наскільки незадоволені тим, що пропустили наприкінці? Доброго дня. По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. З приводу гри, звичайно, неприємно пропускати на 90 плюс 5 хвилині. Маємо те, що маємо, приймаємо цей результат, йдемо далі, але такі помилки, там 2-3 хвилини граємо 10-х, чесно. Хлопці в роздягальні сидять, голови попускали, але ще нічого не закінчилось. Йдемо далі, це футбол. Значить, що потрібно більше працювати на тренуваннях, більше зусиль прикладати на тренуваннях. У другому таймі здалося, що додали, що говорили в перерві. І от якщо говорити по малюнку гри до пропущеного голу, наскільки задоволені тим, що відбувалося на футбольному полі, тому що суперник дійсно дуже складний, це прямий конкурент. В перерві зробили корективи, навіть не корективи, а просто підказали хлопцям, в яких ситуаціях як діяти, плюс заміни, ті, що перший там слот вийшов, освіжили.
Другий я не задоволений так, як вийшли на заміни. Ну, тому так і закінчили гру 1-1. Дякую вам, бажаю успіхів в наступних матчах. Неприємний такий результат, напевно, завжди, мабуть, образливо пропускати на останній хвилині, коли маєте вже ось перемогти. Які взагалі в цілому враження від цього поєдинку? І я так розумію, що розчаровані зараз були всі в роздягальні, так? Що упустили перемогу? Ну, по-перше, так, звичайно, трохи засмучені, тому що гра нам давалася. Тим паче ми забили гол, вели у рахунку. Ну, не можу по гарячим слідам сказати, чого нам не вистачило в кінці. Наче і нічого не скажеш, всі билися, віддавалися. Але це футбол, тому має бути концентрація до останньої хвилини, навіть доданої хвилини і секунди. Наскільки ось ця травма Вакуленка, який зробив ривок, вона десь вплинула на те? Чи можна було і в 10-х вистояти, як вважаєте? Я не знаю, я з цього приводу я нічого не можу сказати. То вже буде теорія, там будемо розбиратися. Там, хай визначаються, що у нього там, яка травма, що, як міг він діграти, дограти чи не міг. Це, я не можу на це сказати. А от в цілому, якщо до пропущеного м'яча дивитися, по тому, як ви грали, наскільки задоволені, забитий м'яч, вийшов з Торчоус, тому що суперник дійсно дуже непростий, це один з прямих конкурентів. І ось якщо розбирати конкретно цей поєдинок, наскільки задоволені своєю грою і діями в атаці? Ну, я взагалі вважаю, що ми досить ретельно розібрали цю команду. Ми знали, в який футбол вони будуть грати, в досить прагматичний, вертикальний, більш силовий. Вважаю, що ми до цього були готові. Ну, не можу сказати, що вони там создали багато моментів біля наших воріт. Тому, а в атаці, ну, вважаю, що щось використали, щось ні. Могли ще забити. Тому, ну, маємо те, що маємо. Дякую. Успіхів в наступних матчах.